и получил номер. Вот. И мы можем сказать, что я 125 номер получил. Ще немає 10-ї ранку, а пан Кшиштов уже 125-й у черзі до вікна на реєстрацію місця проживання. Проте чекати йому не потрібно. Усіх попередніх відвідувачів уже обслужили. 5-10 хвилин – максимальний час на розгляд однієї заяви в бюро обслуговування населення. Півсотні віконець отримують звернення за майже всіма життєвими питаннями. Комусь оформити водійські права, комусь зареєструватися в новому помешканні, а комусь документи на нерухомість відновити. Вони здають документи нам, а далі ми вже протягом місяця-двох, залежно від складності питання, йдемо по всіх інстанціях і займаємося оформленням. Громадянам не треба ходити по різних будинках, поверхам і стояти в чергах. Це набагато спрощує їм життя. Є в бюро і всі умови для прийому людей з обмеженими можливостями. Тим, хто погано бачить, заповнюють анкету працівники, а людям із вадами слуху – сурдоперекладачі. Вітам сердечно. Хто пан хоче? Працює і спеціальна кімната для відвідувачів із дітьми. Поки батьки оформлюють документи, діти бавляться під опікою няньки. Це дуже-дуже зручно. Дитині нудно стояти з дорослими і дивитися, як мама займається документами. Маля швидко втомлюється, а тут йому весело, цікаво. За усі зручності і посередницькі послуги гроші з громадян не беруть. Відвідувачі сплачують лише державне мито за оформлення окремих документів. Тут дуже зручно. Я приходжу раз на рік вирішувати свої питання і витрачаю небагато часу. Дуже класно, що можна деякі заяви оформити з дому через інтернет. Бюро обслуговування населення вперше в країні з'явилося саме в Щецині. Тут воно діє вже 14 років. Щоб відкрити таке ж бюро в Україні, потрібна адміністративна реформа та рядок у бюджеті, кажуть поляки. Та найголовніше... Необхідно, щоб була зацікавленість місцевих чиновників. Вони мають бажати спростити роботу. Азат Сафаров, Юрій Підлісевич, 5-й канал. Із Щецина, Польща.